перших днів війни авіація Росії, їхні пілоти і командування, мені здається, було дуже самовпевнене в собі, і вони вважали, що вони в перші там години знищили наші зенітні ракетні війська, авіацію, і тому в подальшому вони не очікували, що буде такий супротив, і тому вони от саме в перші тижні втратили значну кількість своєї авіації. Ну, мабуть, із цього і з'явився такий образ привида Києва, тому що росіяни не очікували, що буде такий спротив, і звідки з'являються літаки, якщо вони всіх знищили. Політ 24 числа зранку, коли посадку доводилось виконувати з, як то кажуть, відром керосина, це, мабуть, самий такий запам'ятовуючий політ був. Початку широкомасштабного вторгнення ворожої армії на територію нашої держави інженерно-технічний склад був переведений на цілодобовий режим роботи, тому 24 години і 7 днів на тиждень інженерно-технічний склад займається відновленням авіаційної техніки, підтриманням справності авіаційної техніки, а також усуненням бойових пошкоджень. Наша бригада виконує бойові завдання як з базового аеродрому, так і з оперативних аеродромів. І по кожному випадку виявлених шахедів, крилатих ракет, повітряних цілей піднімаються літаки в повітря. Я горжусь своїми льотчиками, які виконують бойові завдання, тому що це дійсно нелегка справа збити той же самий шахед або крилату ракету. Тому що коли створювався літак Міг-29, він не був призначений проти безпілотних літальних апаратів, тоді ще їх не існувало в природі. З появою новітніх ракет, які ми маємо, з'явилися задачі з подавлення ППО противника і багато таких цікавих речей. Саме складне – це не вмінні пілотування цього літака, а вмінні його застосовувати в реальному бою. Літак Міг-29, будемо говорити правду, він вже морально устарів. F-16 може застосовувати всю номенклатуру західного озброєння, яка є на озброєнні країн НАТО. Ми зараз використовуємо деякі західні зразки зброї, такі як ХАРМ, це протирадіолокаційна ракета, але ефективність її буде набагато вищою, якщо ми будемо застосовувати її з F-16. Його можна буде нам застосовувати, як знищуючи морські цілі, наземні цілі, повітряні цілі. Наші військовослужбовці, вони настільки мотивовані, що вони готові опанувати в найкоротший термін будь-яку західну техніку, щоб наблизити нашу перемогу якнайшвидше. Майбутньому поколінню, майбутнім пілотам Збройних сил України, ну, я хочу побажати лише, щоб вони виконували польоти лише навчально-тренувальні, щоб здіймалося мирне українське небо.